Колінс. Скотті гадки не мав про те, що я виробляв. Щонеділі в авто із Фіоною. Що? Визнай, мелодія причеплива. Вона його дурила, що до церкви ходила, та навколішки ставала не перед іконою. Бонжорно! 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 Знаєте, є багато інших вільних купе. А, сі, сі. Даруйте. Скуззі. Скуззі. Здравствуйте. Бонджорно. Бонджорно. Що це ти робиш? Міскузі, міскузі. Ні, ні. Міскузі, міскузі. Що таке? Big tunnel. Довгий тунель. Хто мене мацає? Скотті, це ти? Де він? Хто мене мацає? Скотті! Скузі,